Алло? Бля, я... Ти лікуй мене, Марк. Ти мене розлічив. Ладно, всім привіт. Сьогодні ми ж далі продовжуємо Warfare. На сон складна місія. Я Ратімуса підключив. Ти валяєшся? Ні, давай мене то, як то, мене лікуй. Не рухайся, ти, блін, за дарку відбіг. А, я знаю. А, жопа, б'ють. На, сюрприз, модерфака. Супер, мене вбили. А медика нема, да? Нема. Жопа. А, я знаю ту. А то як в тренувці, пам'ятаєш? Ага. Ай, медиков нет. Супер. О, снайпер лишився. А, ці всіх же вбили? Так, тільки снайпер якийсь Легіо. А що того? Ратимус. Сперш. Тільки не взяв. Ратимус. Алло. Алло. Да, жопа. Да давай, біжи в контрольну точку. Давай напишем. Ти його зараз такого в зону вистрілу його виносить. Go. А давайте йдіть, два педики. Я шибуну тону піара. Ні, ну впертися в кущик і стояти. Ратимус? Ти хто? А. Ну він вперся в кущик і йшов, блін. Давай напишемо, що він лох. Ну нафіга. О! Ти зараз їх повиносить. Снайпер? У мене ліпше снайпка, у мене вже нова. Що, мінус один вже. Так. Як він клях. Він віддихає. Блін, я не можу на нього камеру, прикинь, навести так. Я можу. Він типу стоїть. Стоїть. А все, пропав. А де контрольна точка? Ще нема. Мені. Прикинь, ми почали знімати, як лохи самі перші вмерли. Коротше, ми продовжимо далі. Це? Нафіга ти вирубав? Я не вирвав ще. А, я думав, ти вирубав. А ну і буде пофіг же. Подивимося, той Ратимус буде і грати. Та мене пам'яті не вистачить споко. А, надіюсь, пам'яті вистачить ще багато. Вже один вийшов. Ой боже. Давай я напишу. Коротше, ну його нафіг, покидаю матч. Да, на турі. Бо той лохрука не догадається піти. Напоследок, та ти лох. Блін, не рухайся. Все. Люди. Де ти є? Давай, чувак, лапа. Ти що, а ти не в моїй команді? Ні. Жопа, стріляють по мені. А я зараз снайперку візьму. Та блін, ну що ж кидає? Треба лягти. Де то є X. Де мій X? А, блін, як не в канал. Він те снайпера, точку снайпера зайняти. Ніхто не хоче бігти туди. О, два снайпера. Та напевно ти є, я тут посаджу. Блін, Мартина замочити. як йому не... У мене вишка не немає. Блін, два снайпера. Ай, ям. Ща буду. О, того чувака сняли нарешті, супер. Даблкіл. Та блін, як йому канає. А ти заникався. Хелло. Блін! Мені чуть-чуть не хотілося тебе забити. Гади. Ізвірги. Ох, тут уже не мій, я синя команда. Фу, є. Чуть мене не забили. Давай. Алекс. Давай, Олександр. Просто Саня, давай. Саша, Ми Саня. на твоєму спауні. Ти на моєму спауні? Де? Вийди близь сюди. Наш. О, До другого виходу вийди. тут ти був. Ах ти йо. Опа. В кого вони стріляють? Не можу врубати. Ти був біля автобуса стріляв? Ні. Я підійшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я без палива
під автобусом валявся. Ладно. Ти, Давай, давай. гранатка пошла. Де ти є взагалі? Ой, я нікого не бив. Я бігаю тут. Біжи на свій спаун. Говна оружка. Я шукаю нормально. О, ідеалі. Ну, бери її. Фак, не встиг. А, я поміняю собі на медика інженера, о, ідеалі. У мене мін багато, всяке таке добра. Так, 9 секунд. О, чувака жорстко зустріли. В голову, то я. Ні, тут двоє на чувака якусь в голову. Так, що ти в голову попав? Він Опа. залагав. Я ще чотири. Диви, я по них стріляю, їм пофіг. А ти був піді мною якраз. Та я тебе застрілив. Так, То ти мене хотіли? та. Ах ти ж гандон. Ти Ні. Я ще не бачу, що ти валявся, в мене міна є. Я собі міну без палива. Без палива міну кину. Костя забит. Уч. Так. Мартин, лови гранату зубами. О! Чувак мене... Злапав? Ні, чувак мене спалив мою контакту. Я біля... Ладно. Так, в мене є граната. Беле. Граната пішло. Ах, то ти був, ах ти. Ай, то ти мене зараза. Ні, це не я. Тут дві міни. Так, біжимо, букву. Давай, чувак, давай. Пашоль. А ну як на якому місці, так? Ура, я на третьому. Побіжали. А я на шостому. Блять. Так, Я не вмію грати добре же. Не розігралися, просто то пів. ти мене навчив тою мишкою користуватися. Ага. Ну, вибігай, як ти заспавнив, давай. Ось я забив гранату. Граната! То це був ти, як кинув гранату? Ні. Давай, біжи. Блін, щось мені сьогодні не фартить, я вам скажу. Як? Ой, ти там сидиш? Давай, я тут багну, ну блін. Блін, я якраз гранату кинув. Гади. Все, коротше, я біжу напрямік. А ми тут, блін, ціла орда йде на тебе. Я тільки вийшов. Лови гранату осколочну. О, сліпуха була. Опа! Так, перемучили. Я просто тут покидаю гранати вгору і все, по. Я теж так завжди роблю. Може комусь канає. А я буду рандом кидати. О, чітко чуваки прижало гранатою. Когось там забив? О, я попав в когось. Це не в тебе попав? Не знаю, я тут там на стандартному місці. Ні, когось попав гранатою. А там, Я на стандартному місці. Фак, чуваку в канал, я хотів фінт йому замутити так. В підкаті вбити. Забуває. А свою сторону, нафіг гранату жуй зубами. Нафіг. Ти що, хочеш бавити зі мною, та? А, перезарядка! Та Мартин, йди нафіг. Суки, вирішили мене там заджати, та? Да, ти. Ну, блін. Чи забили? Та. Гарна гранатка, так? То не твоя граната була. Ні, тому я. То не була твоя граната. Тому я була. Шмалі, пара. Подивися на відео. То не твоє, мене не ти вбив. Граната твоя, але ти мене не вбив. Але гранатка гарно полетіла в тебе, скажи. Ми на спауні. О. Чувак тут гад. А, у нього АК, понятно, чого він так сильно винос. А що ти робиш? Не висувай мене. Ага. Оп. Спалю. Бум. Б'є, якось бив. Ти бачиш, я гранату якось бив? О, тут ти. Червона біля мене. Гарна гранатка. Чувак, Тобі маленький. жопа, де ти йди сюди? То не я спакуха, я там чувака вбив, не чай. Я пробіг, то ти мене замочив. Це? Та, йди сюди. Ну так виходить, я завжди в ту дирку кидаю гранату. Ой, у мене Йди стріляє. сюди. Біжимо. Давай ставай на то саме А місце. гранату пане. Як він там сів?
По стандарту. По стандарту, чувак, давай сюди. Давайте хто на мене. Де там? Бендер. Ну, Де та чувак? десь. Давай, во, ні. Я лізу в стандартну дирочку. Граната. Вот. Ти був? Ти там нас? Не знаю, на, лови гранату. Знаєш там, де О. машина є? А? Ти знаєш, де машина є? Яка машина? Ау. Той трактор здоровий? Та, ну машина тут збоку є. Фура. Яка тут машина? Ну, блін, а машина, виходиш з банку, і там машина є. О, тут ти? О, я покупив. Та, то певно ти був. Не стріляй в мене. Здорово. Там чувак тупо стріляє, то він тебе забив. День. Він то біля мене є. Та, чувак, я тебе лякаю. Іди сюди. Є, їбан шот. Ти ж, тобі жопа, іди сюди. Вийди один на один, що сиш? На ти. Ну, тут ти був. Ну ти жопанець, тобі жопа. Тільки но зайди на спаун. Яка стая цілився, прикинь. Я казав, то тільки но зайди на той на спаун. Граната. Ну, Вова, Володю, Володю, ну Володю. Та, блін. Мартин, лови гранату. Де? Де ти? О, тут такий нас. Я Тут був. ти. Ти Ну, зайди на спаун. нажимай цель КТРЛ яску. Ой-ой-ой-ой-ой. Є. О. Давай, ходи сюди на спаун. Сам на сам. Ну, де ти є? Давай на спаун, Йду, гоу. йду. Де там, ти на свою ничку? Зайди в свою ничку, опять я знов туди гранату кину. Гарна граната була, я вам скажу. Я шукаю тебе. Саме нормальну игрушку. О, Та блін, ну як? я тебе Я стрибав, пригнався, він не стрім впав. Самі чотиряги. Так не все. Чотиряги. А я йду, так, все. О, тут ти гранату кинув? Не знаю. Мене щось граната. На! Ой, граната. Блін. Бля, граната. Ой. Мене пістолет слабонь. Бум. Ловіть гранату. Шкода, чувака хотів вбити з гранати. 4. Ну, іди. 4-4. Ти на місці стоїш? Блін, ти нема. Ти що, ничку забув свою? Ага, що ти на вічну гранату забував? Дякую на тебе. Окей. Значить, Так, тако. на своє напоров. Отако робимо. Ти бачив салют? Ні. Я якраз на спавні був. Ну, де ти на спавні? Тут Так, моя ничка. Давайте, чуваки. Я на ничку йду. Так, то не ти. Все, раунд закінчився. Ми Ну виграли. фа, я тільки гранату хотів кинути. А ні, ви виграли. Вам в каналу. Ага. Є. Який я? Я четвертий? Перший, другий, третій, четвертий.